щось новеньке. Я думаю, тут я превратилася в Roblox книгу, і до мене дівчинка пристала. Я ще її хочу отомстити. Пригай, алло. Дівчинка. А мені треба все зменшити. Все, вона там сидить. Зараз ми її пустимо в воздух і самі ми облетіли. Ну, недалеко облетів. Раз, два, раз. Давай, девчонка, ну-ка, иди сюда. Все, она улетела. Взорвалась. Пока.